Сьогодні мова піде про коробки перемикання передач, і тут покупець має цілу палітру варіантів на вибір. Механічна – роботизована з одним щепленням, роботизована з двома щепленнями, варіатор – автомат. Кожна з коробок має свої переваги та свою ціну. Компанія Renault пропонує роботизовану коробку передач EasyR з одним щепленням, яка є чудовою альтернативою механічній коробці передач з погляду надійності та економії. В той же час пропонує комфорт, подібний до автоматичної коробки. Відтепер в салоні автомобіля ви більше не знайдете педаль щеплення. Механізмом щеплення керує електроніка. За допомогою багатопозиційного важеля водій може обрати задню передачу, нейтральну, автоматичний та ручний режими для руху вперед. Для запуску двигуна потрібно увімкнути запалення, встановити нейтральне положення, натиснути педаль гальма та завести двигун. Після переміщення важеля в положення D, що означає режим руху, одразу активується автоматичний режим. Режим повільного руху забезпечує плавне пересування автомобіля вперед без натискання на педаль акселератора. Достатньо відпустити педаль гальма. Це навіть дозволяє уникнути відкочування назад на невеликих схилах. Дуже зручна функція в заторах та під час паркування. В автоматичному режимі електроніка сама керує перемиканням передач. Інформація про актуальну ввімкнену передачу виводиться на дисплей. Ручний режим можна активувати будь-коли, перевівши важіль в положення М. Для вибору вищої передачі важіль потрібно потягнути на себе, для перемикання на нижчу – від себе. Під час зупинки достатньо утримувати автомобіль за допомогою педалі гальма. Немає потреби вмикати нейтральну передачу, адже в цей момент щеплення розмикається автоматично. Щоб знову розпочати рух, достатньо відпустити педаль гальма. Роботизована коробка автоматично увімкне щеплення. Це знімає навантаження з водія та допомагає економити пальне. Аналогічно до механічної коробки, тут немає положення паркінгу. Для паркування автомобіля на рівній поверхні достатньо вимкнути запалення та активувати стоянкове гальмо. Залишаючи автомобіль на схилі, можна попередньо перевести важіль в положення R чи D, активувати стоянкові гальма та вже потім вимкнути запалення. Заборонено залишати автомобіль з працюючим двигуном та увімкненою передачею. Гармонійне поєднання механіки та електрики надало роботизованій коробці Renault EasyR цілий ряд переваг в порівнянні з механічною коробкою, серед яких комфорт, простота в керуванні, особливо в заторах, автоматичний або ручний режим перемикання, захист двигуна від надмірно високих оберців через неправильно обрану передачу, відсутність ризику заглухнути на світлофорі, у заторі або на підйомі, економія пального, збільшення ресурсу двигуна та щеплення, розумна ціна. Завдяки Renault новітні технології стають доступними кожному.